Ты ее посадку. Я, знаешь, я кажу, сниму я лучше елочку. Красота. А что, стоим вот тут? Нет, это мы с собой. У нас каждый рек на съемках, а ты запомнила? Да, я запомнила. Ветки зеленые, ветки маленькие. Боже, как красота. Как я люблю без кучи. Нашли? А що ви знайшли? Три метра. То це ще хороша ціна, слухай. На все добре. То тут його вже можна, слухай, наліпити. Та. Ні, це ні. Ні. П'ятсот, скільки там? 540? Ні, а це, во-первых, і пухнаста. Ні, це якась плоска. Ні, так є ж вона. Це вона та сама, так? Тобто я не знаю. Мені кажеться, що це якась друга. Друга? Так. Ну, та цікавіша була. Тут знаєш просто, що тут оця мінус, оце, що воно коричневе, оця фігня. І вона без цього. В смысле без цены? Не вижу цены. Наверное, тоже 690. Потому что... Шо... Трошки другая. Это дешевле даже. Странно, что немає цены. Ялинка шишками 11 тысяч. Нормально. Красиво жить не запретишь. Красивые такие елки.
Це типа на стіл? 135. Ну, Мара, снежинки можно подрезать. Почему? 135. 135? Це вона типа хоче на вікна? Ну да. Смотри, можно просто порезать. 135 гривен. Там еще, кстати, одна есть, но она бесценна. Слухай, це, наверное, ось оця, чи ні? Може, це вона за 540? Понятно. Ну и тоже я кажу, что это лучше. Не, мне вот это нравится по цене, мне кажется, это нормально. Не, это да, это хорошая цена. Боже, ти прям як я, сорока. Да, я люблю так жидкуючи. Боже, вона всю особову вже. А, це такі ж, а це ж чорна, типа? Смотри, какая балерина. Боже, какая балерина. Угу. Ничего себе. Вот такие, да, красивые. Такая красиво, слухай. Пташечки 110. Ну да, конечно. Бачу, що теж такі сувове. Ціни тут великі шарики. 88. Маленькому 59. Боже, капець, очі розбігаються. Що я можу вам сказати? Такі шарики по 122.
белая. Почем такие веточки? 469. Капец. Ну, она просто слишком куцая. Она не надо на ногу стоять. Пока не на ляпису, но она просто, я не знаю, то ли дешево смотрится, или такое что-то. Це просто більш така, просто що в крупнішому. Причем? Капец. Богиня. Все, снігурку ми знайшли. Це в блискітках оце. Хіба це погано? Звізда повинна завжди сверкати. Так, сверкає. Куди ж ще більше? Ну як це? Треба побільше. Боже, ну це все блискіт. Ой, яка красива. Прикольні штучки, ну тут. Це хоч бери. Слухай, це прям як на голову діадема якась. Це так, більше на підсвічник, мабуть. Все, на свадьбу тобі знайшли корону. На свадьбу тобі знайшли корону. Ні, прикольно. А, кстати, воно класно би нацепити. Ой. Ой, як блистить. Кстати, це кажеться так десь і оту. Вот, вот, типа під свічку. Ну що ж ти таке мені вредне? А ти оце взяла, да? Я не взяла це, воно зацепилось за мене. Боже, воно все блистить. Боже, я ж як сорока. А вінок, подивіться, який. Фу, як яєчко. Я знаю, де красиві вінки. В тебе на роботі висять. Так. Да. 100%. Да. Боже, не повірите, очі розбігаються. Тільки щоб моя воля все взяв би, особливо, що блистить, все моє. Боже, богиня теж. Боже, це ж страшно, нема кого послати. Що відбувається? Так, це наша радістка Кет.
И ничего такого. Капец. Дракончики. Ну такие щось. На дракона зовсім не похожі. Ой боже, я вже везу в блискавках. 158. За що? Щось знайшли? Ну, звезди, звісно, шикардосні. А це не вона? Це не ця ціна? Ось. Ні, там цей подовжувач. Подовжувач касетки. Зараз будемо шукати по коробці. Подарочки 1550. Яка прикольна, ти бачила? Так. Ну так, вообще, шарапіс. Нічим собі не відказує. Так і думаю. А там? Так, і два антикалендарі. Пахнуть? Да, на-на. А з чим? Клубничка какой-то пахнет, да? Такими фрукчиками. Угу. Да, я не це вкусне чому-то мужичком. Ну, ти знаєш таке ще, не знаю, мені подобається, може то, що пряності. Там гвоздіка, походу. Це якийсь гель для душа, блін. Бабку. Це якийсь... Ну, це вже... Сосна.
Може, прям машини, які там сніговиками, у нього шкінти кут. Таке. Ні. Вонючки. А ціни, звісно. Все симпатичний дракошка. Ну, ціна така більш-менш. І ціна таких шариків? 146 гривень. Ну так, звісно. Ні, воно красиве, звісно. Коли ти дивишся, воно таке все красиве. Просто все таке прям... Ой, ось я дуже такий гарний. Слухай, я ж говорю, що... Ну це так. Такое. Ага. Ні, ну красиві. Ой, ось я теж подивися, які фігнюшки. Якісь сердечко. Ну, лапки сіренькі. Леночка, як там твій магазин? Як твій магазин? Нормально. Що, ніхто нічого? Сто гривень таке щастя. Червоні. Боже, все блистить. Боже, я так би стояв би часами і наблюдав би на це все. А, вже? То побігли. Так що так, юлка. Так, все, купили юлку, ту ветку. Тепер біжимо забирати. Так що, дякую, що ви були зі мною. І до нових зустрічей. Всім пока-пока.